Доброго вечора, мої любі підписники і гості мого каналу. Ось і прийшла до нас уже повноцінна осінь. Вечором уже дуже прохолодно, вранці теж. Сьогодні, правда, видалася днина, вчора і позавчора було дуже холодно. Дощик ще пройшов у нас теж. Невеликий такий, шов гарний. Землю цю не намочиш таким дощиком. І ось мені сьогодні згадалася бабуся. Так захотілося в дитинство повернутися. І я склала віршика, якого хочу вам прочитати. А потім підемо знову по садку, подивимося, що воно і як воно розцвіло. Чи може зовсім відцвіло, чи розцвіло. Отак. Ось туди. Так, може краще. Там нічого не цвіте, і там, тільки там він цвіте. Вон, дуже красиво, воно не видно. Я не знаю, що в мене за ці телефони. У мене той телефон так гарно висвітлював усі такі, ті так, явно. Може отак я його трошки приближу, то воно може і краще буде. Отак. Ось поки розповім вам віршика. Посиджу тут на своїй альтаночці і розповім вам віршика. Віршик я не упражнялася, я тільки написала його і зразу винесла от так, як є. Так що можу я, звісно, і помилятися, бо не те прочитати можу, бо воно ж сліпий уже. Так що, будь ласка, ви мене уже не лайте за це. Колись ріс на городі мак. Бабуся ізривала голівки. Рулет із маком їли залюбки. Пекла бабуся з маком пироги. І не були ми наркомани й вороги, а біля краю, прямо на межі, не переступаючи законні рубежі, росли конопель рівні рядочки. Бабуся з них робила мотузочки. Насіння віддавала на олію, пахощі якої й досі мрію. Про пахощі якої й досі мрію. І яблуня росла, і стара груша. Де ми ховалися, собі зігнувшись, уся в цвіту вона завжди буяла, хоч і старенька, а грушки давала. Тулилась кукуруза в качанах, яку достигши варили в казанах. Я хочу, щоб і ви згадали цю пору. А дині жовті, жовті, як те сонце, що заглядає в раннє віконце. Росла капуста, ряд із чорнобривців, росли жоржини, там і паничі, і матіола, що цвіла вночі, і кущ калини прямо у воді, а поруч каченята молоді. Сидить бабуся у платку картатім, втирає руки хвартушком строкатим, сидить під тином, зроблений з лози, а поруч гріли боки гарбузи. Стара бабуся Настя все кричала. То на курей, сусідкой сперечали, на нас гриміла, ми були щасливі, бо гралися із фартушком красивим. Бабуся в пелену ховала нас від світу, життя навчила не по алфавіту. Прості борщі варила без дієт, кришила із олійкою винегрет.
Вона ще панною була навчена, тушити м'ясо і робить копчене. Усе уміла шити і в'язати, сучила пряжу, вміла вишивати. Усе вона могла, усе уміла. Ми підростали, а вона старіла. Колись дерева всі були великі, у березі жили качата дикі. Колись, усе було не так. Колись давно ріс у бабусі мак. От я згадала це дитинство своє. І так самі строки лягли у зошит. І про мак цей, яким засівали огороди, зверху засівалося воно завжди. І про бабусіні пиріжки з маком. І про бабусіні дині великі. Дуже великі були, довгі. Називалися, одні качанки називалися. Згадайте, хто моїх років. Ну, правильно ж я говорю, що все це було. Все це було в нашій пам'яті є. І зараз нам залишилося тільки його згадати. Ну, ось підемо зараз подивимося, що воно там цвіте. Камеру відключати не буду. Вон. Ті вже цвітуть, вон ті флорки гарно вже порозпускалися. Ось, яка красуня цвіте зразу ж. Зразу ж вона цвіте, ось Jubilee Celebration. Ось, дивіться, який дощ пройшов, гарна злива була. І все рівно, он вона, ну падає вже все рівно вона, ну вона, он яка красива. Дивіться, яка красива квітка. Мов лебідка. Квітка, мов лебідка. Ось. А це, ось яка гілочка. Сангели. Ось тут теж вона. Зараз підемо туди зразу. Спочатку. Ну, це ось помпанела. З неї нічого. Дощ їй нічого страшного не робить. Вона тільки красивша просто після нього. І після по-осінньому дуже гарна. От тут вона така темно-рожевого кольору. Ось вона. А там вон такого бузкового. Вже старіша, вона робиться бузкова. А це наша ця красуня. Стоїть Фредерік Містраль. Ароматом так просто. Ти як сядеш і дихаєш просто, і сльози аж біжать. Все зразу. Аромат такий вниз зразу, такий дуже. Дуже п'янящий, дуже такий, ну чарівний аромат старинної троянди. Ще нашої троянди, нашого віку, того ще тоді, як ми маленькими були, троянди так дуже пахли. Оце така троянда, оце вона. Хоча вона не старих троянд, ні, це з нових виведених троянд. Це щайно гібридна. Раніше щайно гібридні там одну гілочку дасть чи одну квіточку і все. А це ж щайно гібридна, бачите, вона вся в квітах просто. Еліан Желе. Красиво вона цвіте. От мені вона дуже подобається, ця квітка. От візьміть собі свій сад, вона вам теж сподобається. Вон, дивіться, яка вона. На ній стільки бутонів буде багато і стільки ж квіток буде. Бутони вон темного кольору, а розпускається, вона робиться така червона із білим. Ось така вона квітка. Ну, мені вона подобається. І кущ вона робить собі акуратний от такий. Десь метр, ну, ширина, може, сантиметрів 60-70.
Ну, вона розкинулась, звісно, то шириною вона багато взяла, а взагалі так. А ось вона розпустилася, я не бачила. Зараз заглянемо її. А, ну це ось ептайт. Ось він. Ох, дивіться, яка красуня на осінь. Ще буде там одна, їх дві буде квіточки. Кущик проти цього, ну, він і цей не дуже великий, ну. Той невеликий він кущик сам по собі взагалі. Вон осінь цвіте теж. Багряна. І тільки оці квітки діпотер немає рівних. Вона дуже-дуже довго цвіте. Це зрізочний сорт нідерландської троянди. Ось це такий, оце така вона є. Вона як стояла, так і стоїть. І довго. І довго-довго-довго держе квітку. Вона довго-довго розпускається і довго-довго держе. І постав її оце у вазу, вона ще буде довше стоячій вазі. Ось така вона. Це вона така. Дуже приємного, красивого кольору. Аромату вона не має, а колір дуже приємний. Темно-рожевий, бузковий, рожевий, червоний. Ну, всяко вона тут кольорів. І осінь тут вона. Мультифлорки такі. Це ось Френсіс Блейз. Ось вона. А це ось Адмірал. Ось вона. Ось. Такий Адмірал. А це теж вона. Осіння. Осіння цвіте. Які чари, яка краса, яка елегантність цій троянді. Це просто вишукана така троянда. На зріз це взагалі ідеал квітки. Попробую черенкнути я її в цьому році. Ось буду ще черенкувати, я ще не той, там який то я почеренкувала, а то ж буду ще черенкувати. І попробую її черенкнути. А ось вона. А ось велика квітка яка. Ох. Ох, дивіться, яка вона тут. Я роздиму Лінор. В екран не влазить. Ото квітка. Ну. Ще якби екрани робили більше. А що ж вони такі малі екрани в них? Дуже красуня. Одна. Оце остання, навірно, і все. Да. І більше нема все. Стільки цвіло, і вже все. Обцвіла. Ось. А ця, навірно, або ж після дощу, або ж і в дощ, ну гарно. І ось вона теж краса яка. Ось. Ось яка. Венроза. А ось Томен де Шантіньї. Ох, які красуні ось вони. Дивіться, ось вони які. Які вони красунечки. А вон вона. О. Цвітуть все літо. Оце зрання починають саме першими і закінчують. І ще вон бутони на них є. Не вбиваємо троянда. Ноги голі, звісно, в неї вже осипалися, ну, хай вони собі голі. Я, може, не підливала її білизною, не знаю, але я бризкала з білизною. Нічого з ними тепер не станеться, вже все. Вже зима приходиться. Як вони не бодряться, ну ще будемо, звісно, знімати, поки будуть вони цвісти. На дворі зараз бабине літо. Павутина так літає сильно. Ось дивіться, яка красива ж неї вальцер в полурозпуску. Вон дуже красива вона. Розпуск, вон велика вона, ось розпуск її. Зараз достану.
показати. Ось яка квітка в розпуску. Дивіться, яка велика-велика. А полурозпуск такий ось. Ось такий. Це полурозпуск. З рожевинкою він такий. Всередині таке щось. Підсвіточка якась. Оце ось її полурозпуск. Троянда гарна. Ну, теж зими. Я ж їх повністю все обрізала, то вони відновлюються. Я думаю, що до того року воно все відновиться. І ми побачимо гарне, красиве цвітіння. Як доживемо, звісно, ми всі з вами. Це вже закінчують цвітіння ці. Ось вона. А, ось вона. Як же ж вона називається? Дюразер. Нотр-Дам Дюразер. Нотр-Дам Дюразер. Ось така. Ось бутончик її ось такий. Прекрасний. І ось вона. Облетіла була повністю вона. Тепер вона набрала і зелена-зелена. Ось. Підлила я її білизною тоді, і вона от тепер зелена ще й зацвіла. Уже, мабуть, четвертий чи п'ятий раз. Ну, це ось красуня, звісно, вона дуже красива, оця квітка. Це мадам де Сталь. Бачу, ви дивлячись на мене, і саме повиписували багато там троянд, такі, як є у мене, і той правильно ви робите. Звісно, молодці, бо це провірені троянди вже. Ну, а там як вона виросте у вас, це ось, ця ж ще красуня ця. Ось остання. Ні, не остання, тут ще він буде. Там китиця, він буде цвісти. І не одна, ось дві китиці буде ось цвісти, заходить. Ось вона. Yours in Inuit Friendship називається. І ось вона така ось є в мене ще. Вон, бачите, мультифлорка яка. Вона те ще не вся цвіте, ще тільки-тільки вона розпускається. Теж, мабуть, заїдаю, то хоча я бризкала їх. Я всі-всі їх бризкала. То. От три пса. Я ж перед цим бризкала їх. Ну, все рівно, мабуть, щось є. Ось красунечки такі. Ось такі красунечки. А ось вони теж пожередуть. Ось вона ще тільки розпустилася. Ну, он ще тут, ото ж хочу зняти ще, що тут троянду. Ось персіан містері. Така красуня ось. Ось вона. Квітки такі прямо, ну дуже гарні вони. Бузково-рожевого кольору. І ось бутони, які в неї теж. Теж дуже-дуже красиві бутони. Вон буде ще цвісти, вона і цвісти, і цвісти. Ще багато буде цвісти її. І ось цвіте. Ось цвіте Септер Айл. Англійська троянда, вона дуже-дуже красива. Ну, красу вона покаже аж на п'ятий рік десь. На четвертий, може бути. Там. Ну, в тому році навіть вона показувала, ну, в цьому році ні. В цьому році вона тільки цвіте і все. Це вона так. Так виглядає вон. Не дуже привабливо зараз. Це фарфорова квітка.
вона повинна дуже бути красивою. Ну, в цьому році вона, ну, не така вона. Ну, в першому, да, вона там цвіла, я просто пропустила тоді, як хворіла. Я не зняла її просто тоді. У мене нема цвітіння цього року, цієї квітки. Першого. Ось так вона, це зараз так вона. Це алвік роусу. Тут цвіте. Дюран сансьйон. Теж бускова квітка, вон така. Є, яка вон закуплюється. Уже дощики, то яка вона розпустилася. Зразу то вже розпустилася вона. А так вон. Ось ще буде цвісти ціла китця її. Ну, це так. І ось підійдемо до цієї красуні. Що вона нам? Ну, вона, звісно, не уронила не жодного пелюсточка. Ось вона як цвіла. Ось так вона і цвіте. Дивіться. Ось так вона і цвіте. Ось бачите, яка красуня яка. Рожева-біла. Мадам Фігаро. Це така вона є. Квітка непогана. Ну, вон уже тут сильніший дощ, мабуть. Просто її притой, то трошки дощем вона. А сонцем вона не припалюється, ні. Ось. Ну, ця ось стоїть дуже прекрасно. Красива квітка. Красива. Це вона тільки друга річечка. Я думаю, на той рік вона нам покаже всю свою красу. Будемо чекати. Бельведер. Красунчик теж. Ось він. Ну, тут тільки дві квітки. Ті вже вон той, вони теж швидко облітають. Як їх зняти, не знаю. От. Ніяк вони прямо в екран не влазять у мене. Ці квітки. О, так. Ага. Ось так оранжевого кольору вони. Красивого такого. Непогана квітка. Цвіте гарно. Федра в цьому році не на висоті. В тому році вона, звісно, красивше показувалась, ніж зараз. Ну, може, і зажиріли. Я їм ще дала ще й удобрення теж сипнула, і тут багата земля. Може, і зажиріли, може, їм і не потрібно. Тепер сюди вже доброго ніякого. Чи по листу бризкаю ж. Ось. Джеймс Галевей. Розпускається теж скудно. По одній квіточці видає нам. Ну, нічого. Колись дочекаємось, я думаю, і ми. Це тільки двох річок. І ось моя осінь розквітає. Це з ранніх розквітають вони, починають свій розпуск, ці хризантеми високі ранні. А ось вона яка краса. Одну билочку мені сусідка в тому році дала, і я її втикнула. І думала, все, не буде. А її тут багато ще й повалилося. Так що на той рік я, мені ще прийдуть, чи ж ті, багато мені прийде. І цих ще прийде, от астрів оцих вон. І ще і свою оцю я попробую трошки розсадити. Оці поприбираю трошки я. Ну, наведу порядок я на той рік. Це я вже сажала, що було у мене, я сажала з того. А тепер уже будеш вибирати, звісно. Ну, ось вони, бачите, які. Теж непогані, гарненькі. Ну, вони, дощі вони не люблять, звісно, ці. Ну, дощик був такий. Зразу він пустився сильний, а потім, як завжди. І там вона цвіте ось, тут ось вона цвіте. Біля цієї білої троянди теж вона цвіте. І там, ну її багато кругом. Тут вон буде пурпурна така цвісти вона дуже. Там буде ще червона з жовтим цвісти. Ну їх багато їх.
Тут ось ця незнайомка моя теж цвіте, Іринкина. Вона все время цвіте, як не в одному місці, так у другому цвіте. Там оцвіте, там викидає. Он навіть, ось він, бачите, он червоний із білим. Букаву розквітає. Та он бистро там відквітла. Щось не пойму я, чиї. Та її за той задавили тоді вон ті ж хризантеми. І вона і відквітла. Я їх позв'язувала, то ну не знаю, то правильно там я зробила чи неправильно, не знаю. Ось вони ґрунтопокривні. Вони ще будуть теж цвісти. Вон вони рожеві ті цвітуть. І вон вона цвіте навіть. Ось вона. Вон там цвіте ще Флорентіна. Теж цвіте. Та тут тільки чого немає. Тут все. Тут я. Тут воно ж було. Це ж. Ну, ось вона Флорентіна. Дивіться. Ви бачите, ось вона гілочка. Чи той Флорентіна. Ну, тут же ж. Було все вон за тим, там Флорентіна ж цвіте, вон ті чорноті, і тут ось вони, бистро вони тут цвіли, я не пойму, чого вони так бистро цвіли, ці, прийдеться теж прибирати звідси, бо дуже вони, ці позабивають їх все рівно, я їх за ворота висажу. Ганзештат росток тут ось цвіте, тут ось кронос цвіте вон, тут все ще цвіте Дабл Делайт, навіть дощ його нічого йому не зробив, хоча раніше він швидко дуже опадав, зараз такої жари немає. І він дуже-дуже довго держиться. І йому вже 5 років. Оце як 5 років буде, от тоді троянди всі будуть держатися вже як положено. А до 5 вони ще так, ще діти зовсім. Ось вона, дивіться, яка красуня. Шакеборг. Колір який красивий. Лососєвий такий. Китицями теж цвіте вона. Не намилуватися. Просто ними. Шонека бліцеріна ось вона така. Це тільки двохрічечка. Вона ще дуже нічого не показала з себе. Ось вона красуня. Оця мені подобається, дуже подобається. З білих квіток мені дуже подобається вона. Це сіра мента. Це вбраніша є ця троянда, може ще в кого, але в нього точно є вона. Ось вона мені подобається. І в мене тут два кущі навіть, я її саджала. Ну другий кущик чогось, зразу ж я не посадила його, а потім підсадила взяла. І він от сидить і все там на місці. Це така краса тут теж. Краса рідного краю. А ось яка краса. Дивіться, яка краса тут. Мультифлорка така. Красуня. Велика теж велика тут вона. Далі ось менші є. А ось розпустилася, як гарна ось він. Імператриця Фарах. Ну, не так, як завжди вона цвіла. Понятно, що зовсім не так. Зовсім того й близько нема. Ну, все рівно вона цвіте. Краса Керіо. Та
Який він красивий, соковитий такий. Сонця такого нема великого вже. І він так держиться гарно. Розпустився, розкрився. Такий він. Прямо красунчик такий. Мало його цвіте. Остальні позже будуть цвісти. Ці раніше ось буде цвісти, те пізніше буде цвісти. Буде він ще цвісти. Буде і буде, буде цвісти. Ну, дуже красиво він виглядає. І дуже красиво він зараз цвіте. Крокус Роуз. Теж красуня. Колір показує камера, який є він. Оце вона, як нема сонця, вона показує камера, відтворює той же ж колір. Як є сонце, трошки вона іскажає. А ось цвіте, цвіте, цвіте. Ну. Ред Леонардо да Вінчі. Все время цвіте. Оце скільки він як зацвів з першого ж этого цвітіння. І ото там на грам у ньому, по-моєму, випало, а може і не було перерву. І оце він цвіте, цвіте, цвіте. Він не рясно цвіте, ні. Рясно він не цвів у мене ще. Йому скільки це в мене? Вже 3 роки, ну він щось слабенький просто. Він тільки пішов оце рости в мене в цьому році. Ну, цвіте, і цвіте, і цвіте. Як же ж ти цю красу пропустиш, ось вона. Ну, Мері Енн. Ну, це дійсно квітка цвіте троянда усе літо, просто. Дивіться, яка вона. Чіпі Дейл той давно вже ці, що ж вони? Рівняють. Ой, він як Чіпі Дейл. Ні, ні, Чіпі Дейл давно цвів уже і все. І забув. А це от цвіте, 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 цвіте. І он скільки їх там цвіте. І ще ось бутони он розпускає. Він ось з цією цвіте. Ось вона теж. Така. З живинкою. Аспірін. Ну, тут аспірін, звісно, звісно, наверно, в рекорду, это, в книгу рекордів Гіннеса йде. Чи куди він там йде, не знаю. Висоту, звісно, він набрав в цьому році без дождя, без нічого, якщо б дощ ще був. Та він би і до криші доплівся аж туди. І він же ж ровно стоїть, він же ж он рівно стоїть. Він ніде не розвалився, ніде не повалився. Стоїть рівним кущем, красивим. Як я зробила його, так і не стоїть. А ця квітка яка, ну теж одна з красивших, лава глуцить або торнадовик. Кущ такий широкий-широкий зробила. Великий, головний. Ось вона. А ця ось оранж бебі починається. А тут її буде он. І ось починається ось така розпускатися. Рожева. Ось вона. Така це світла. А ось темніша рожева. Ось така вона. І вона з помазками. Ця іде вона. Теж тут на них бутонів, бутонів вон, хто знає скільки. Чи процвітуть, чи ні, хто його знає, ну зараз цвітуть. Ось вона, яка мультифлорка ця, чудесна. Так що, хто не знає, новички, хто не знає, що робити зараз з трояндами, нічого не робіть. Обірвіть оті засохші квіточки, які були, все. І все, руками обірвіть, не обрізайте, нічого. Якщо ви хочете під укриття,
Навіщо вам те укриття? Навіщо воно вам ото морока-то, скажіть? Якщо у нас зим, немає сурових. Мені все рівно, ви як хочете, я не накриваю їх. Я залишаю, і вони в мене так ото. Що тут ще можна показати? Тут оця ось. Ну, ось вона, ось яка красуня, мультифлорка. Теж, ну це осінь вже показую я вам. Це вже признаки осені, глибокої вже. Big Purple. Діана, як завжди, тут вона своїми бутонами скоро розпустить їх. Тут ось New Fashion. Ось вона така. Там от тебе. Не. Така, New Fashion, ну тут її забила ось ця ж. П'єр де Рансаж забив дуже. Я його, звісно, туди, в тому, на той рік, то я його при той дужче притягну до забору, а то ще туди воно і та спала, живіска. Так що там воно тепер розкошують вони тепер і все. Ось, дивіться. Дивіться, яка розкіш. Дивіться, за цього куща можна отримати 100 штук отаких кущів весною. Розділити їх усі, кожна по одній, щоб воно було. Посадити його в ґрунт, і буде у вас 100 штук десь за цього куща величезного. От тоді поле засадиться. Ну, в мене поле там є он ще. Ще поле будемо засаджувати. 4 літра. До сих пір це ще. А ось вона. А ось яка красунечка. Ферстледічка. Ну, як ти? Її не то, як вона красуня. Як ти скажеш, не красуня, як красуня. Це є. Копакабана така розпускається. Це вона так. Дуже красива теж. Це ось цвіте. Ось так зніму вам. Це все цвіте. Ось Фредерік Містраль. Квітка століть. Двох століть. Красивішої квітки ще ніхто, навірно, не винайшов. Ароматнішої, красивішої. Думаю, що ніхто не винайшов такої прекрасної. Зріжте, поставте її, аромату буде по венді. Ось така красива, чаруюча квітка. Дарсі Басел тут вон. Тут багато її. Вона відвернута туди до сонця. Вона, бачите, де тягнеться. Де сонце, там же ж. І туди вона тягнеться. Тут тепер же ж сонця ж нема. Тому що вона сюди тягнулася. Тут тепер сонця нема. Стоїть та альтанка. І вона тягнеться тепер до сонця. І ця ось до сонця. І ця до сонця тягнеться. Ну. Рослинки. І ті. До сонця тягнуться. Красунчик який. Фенікс. Фенікс який красунчик. Ось він тут ще. Є, і вона ж розпустила ж туди. Ялки. Ну тут красивий він. Багато його. Бачите, він такими китицями, він цвіте великими.
першому цвітінні він дуже-дуже великими китицями цвіте. Його не видно зовсім нічого, тут все цвіте. Так як ви дуже не дивитеся мій канал, то ви і не бачили, як воно цвіло. Хто дивиться, а хто і так ото пропускає, то ви не бачили, як воно цвіло. А взагалі воно цвіло. Перше цвітіння було саме ошеломляюче. А це ось брати Грім. А це ось Діп і Прейшен, теж прекрасна, Строян, червоних особливо. Хоч вона і з помазками, з білими, але вона дуже темно-темно-червоного кольору. Ось такого, прям брячного кольору вона. Ось. Ось він, Сережа. О, який красунчик прям. Ось тут такий він, тут красунчик. Тут ось, а ну ось це ще щось. Ну що це зачіпає тебе, от зайшов і зачіпає все на світі. Ось вони. Бачите, які квіти? Дивіться. Ну, прямо квіти, які красиві такі. З рожевинкою вони теж трошки. Це Вінчестер кафедрал. Он. Теж китиця цвіте ось тут на ньому. А ну, дивіться, яка китиця красуня. Якби ж її зняв гарно. Це теж вон. Брати Грім. Таким цвітуть вон. Полягали. Ага, ось він цвіте. Тут зараз підемо ще сюди. Заглянемо, цей куточок ось цвіте. Це я забула, як його. Томас Бекет. Ось він такий. Дуже червоний він. Це щось. Як тебе зробити так красиво? Ні, ніяк, да? Ніяк. А ну так я зараз попробую, може зачепити. О, так трошки. Ну так ось отак. Зараз на ту сторону піду, зайду. Ось іще тут Сережа, ось він. Ну, колір він якийсь, він завжди темнуватий, а це світлий. Ну там є і темні, і світлі, різні кольори в нього. Теж красивий цей. Там, де Шанонсо, теж Бузкова така вон, красуня. Ароматна-ароматна. Може, попробую, її отак показати вам. Так, отак краще не покажеш тут. Так вона. Оце так вона. Ось вона Ліза. Теж прекрасна, з червоних. Тут вона багато її цвіло вже. То теж доцвітає. Це ось розцвіла. Ось вона. Це Рене Госіні. Ось вона така. Вон оранжево-рожева. Серединка оранжева, сама рожева. Теж дуже ароматна квітка. І буде їх вон цвісти ціла, вон цілий базальник буде з цих квітів. Так що я думаю, що там ми помилуємося цією красою. Наша Діна Вейбл. Уже вийшла ще, сонце прямо світило, зараз уже темніє. Поки зніму і темно буде. Дуже прекрасна квітка. Ось ці вже, так, мабуть, і не видно. Ось де осінь. Ось де осінь чаклує. Ось вона. В очітках.
У мене багато очітків, різні очітки є, але цей очіток саме красивий. Ось такий дуже гарний. Ну це ось ще цвіте, ось зацвітає. Це домен де Шантіньї. Квітка такого кольору красивого, ароматна дуже. І це старинна троя, ще 60-х років. І ось хто додивився мене до кінця, я на оцій красивій троянді завершу нашу велику подорож. І в дитинство своє, коли живі були бабусі, в кого дідусів, на мене не було, у мене було дві бабусі. Хай їх душі спочивають з миром, а нам посилають спокій і перемогу нашу, і мир нам. Це супер-трупер цвіте, так красиво. Восени по-осінньому так. Дуже красиво. Дуже по-осінньому. А ось буде, вон дивіться, яка вона буде. Бачите, яка ось вона буде? Оце розпуститься вся вона. Малиновий дзвін. Великий-великий кущара тут теж. Тут малинового дзвона, тут три кущі, остальні всі червоні тут будуть. Тут це. Так що спасибі, хто буває зі мною, хто коментує, хто не забуває поставити лайк за мою велику працю. До побачення, до нових зустрічей. Слава нашим Збройним силам України, які нас оберігають і захищають. Слава нашим воїнам. До нових зустрічей, і все буде добре у нас.